Дорогі першокурсники, сьогодні пам'ятний день у вашому житті. Ви стали студентами Одеського національного медичного університету. Хочу побажати вам бути сильними та цілеспрямованими, творити і споглядати, бути наполегливими, щоб кожну мить, кожну хвилину здобувати нові знання. Студентські роки – це найкращі в житті людини, адже це становлення вас як дорослих людей з вибором професії. Нехай навчання дається вам легко, потяг до нових знань не згасає з роками. Не здавайтеся, не зупиняйтеся на досягнутому, прагніть до здійснення мрій. Нехай студентська дружба, яка зародиться в стінах університету, збережеться на довгі роки. Насолоджуйтесь кожним днем, проведений у стінах рідного університету. Втілюйте всі свої найсміливіші ідеї. Вірте в свої сили. На сам кінець хочу побажати вам, щоб у вас ніколи не боліла голова від проблем. Щоб кожна сесія проходила весело і легко. І щоб в житті в усіх напрямках чекав вас успіх та щастя. Пронесіть з честю горде звання студент-медик Одеського національного медичного університету.